Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Короткий звіт за цей день. Ранок, селектор, військові. Доповідь про ситуацію на фронті. Внутрішня ситуація. Безпека, доповідь від правоохоронців. Ліквідація наслідків російського обстрілу Херсону. Жорсткий обстріл. Відповімо ворогу. Доповідь ГУР. Плани окупантів. Наша протидія. Доповідь Служби зовнішньої розвідки України. Тенденції найближчого часу. Важливі наші операції, які ми готуємо. Окрема розмова по дронах. Те, що на складах, і те, що потрібно на передовій, логістика буде швидшою. Працюємо і над тим, щоб ефективність застосування дронів, зокрема FPV, стала вищою по всіх напрямках. Це очевидний пріоритет держави і цілком конкретний спосіб берегти життя наших воїнів. В день багато нарад. Прем'єр-міністр, міністр оборони, дуже важливе питання комунікації щодо війни, нашої оборони, загалом фронту, доступ на фронт журналістів, зміни підготовлення інформації про фронт має бути більше. Вдячний усім, хто розуміє важливість цього і допомагає тримати нашу оборону, наші оборонні потреби у фокусі уваги у світі. Провів також нараду з міністром стратегічних галузей промисловості. Він координує роботу всієї команди, яка займається системою укриттів, їхньої готовності. За грудень – хороші результати. Зараз щойно провів і міжнародну розмову, говорив з прем'єр-міністром Нової Зеландії. Для нас в Україні, для нашої міжнародної позиції абсолютно важливий кожен голос у світі. Абсолютно всі. Всі, хто цінує міжнародне право і готовий захищати його. Я подякував Новій Зеландії за незмінну підтримку України, за підтримку розмінування, за підтримку і санкцій проти Росії, за роботу над просуванням формули миру. До речі, зараз активно працюємо над організацією наступної зустрічі у форматі радників. Крок за кроком робимо нашу формулу миру формулою світової більшості. Вдячний усім, хто допомагає. Звичайно, щодня незмінно вдячність нашим воїнам, усім, хто б'ється заради нашої держави, усім, хто тренує, усім, хто лікує і рятує, усім, хто виробляє необхідну зброю і усім, хто працює, щоб Україна могла вистояти, щоб наші воїни мали чим захищати нашу державу і незалежність. Обов'язково захистимо. Слава Україні!